Лімфатична система – це широка мережа судин, розташована по всьому тілу. Вона виконує декілька функцій. Кожен день з крові в тканини тіла надходить велика кількість рідини. Судини лімфатичної системи збирають її і не дають тканинам розпухати. Рідина лімфа циркулює по лімфатичним судинам в одному напрямку. В своєму русі вона проходить через лімфатичні вузли. В цих вузлах містяться клітини, які фільтрують лімфу, щоб видалити збудників інфекції. Коли лімфа очищена, то вона через підключичну вену повертається в систему кровообігу. Кожного дня лімфатична система дренує та очищує приблизно 3 літри лімфи.